Коли затишний геймер робить стріми по середам, і на середу випадає вихід продовження культової гри, затишний стрімер відрощує ментальний слой захисту від радіації, його очко налаштовується на пошук найпідступніших аномалій за багато метрів. І рука затишного геймера, вона направлена на те, щоб робити хедшоти. Це все не про мене, звичайно, тому сьогодні ми будемо плакати, щоб не сміятись, або навпаки, сміятися, щоб не плакати. Мене звати Аліса, і сьогодні ми будемо грати в продовження культової гри. Сьогодні ми будемо грати в Stalker 2. Ну що, давайте без зайвих слів просто пірнати в гру. Пу-пу-пу. Який більше цікавий сюжет? Давайте візьмемо Сталкера. Із гарних новин сьогодні я не буду перекладати. Щось якось не дуже ситуейшн. Це був уламок чогось? Це був уламок ракети або каменю? Це він розбив йому кухню? Ще озвучка. Коли ставити так питання, то, звичайно, хочеться відповісти друге. Але яка ціна? Завжди питання в ціні. Я думала, ми курочок веземо. Ладно. Це знову цей камінь. Не запитуйте, що я думала, чому курочок веземо, я не знаю. Де звук гри? Хороше питання, де звук гри? Ти ж там. Щас. Нормально. Окей. Спасибо. Привіт, дякую. Розбушувалася сьогодні. Дякую. Бачиш, а? Оце так жахнуло. Не пам'ятаю подібного. Не зовсім. Це горіла Центральний після птаха. викиду Вони підніс просто потривогу. похихікали. Але Типу, інше. нормально. Тріщина в стіні лівіше. Охвел. Геть. Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт. Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію. Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити. Один вдалий запуск, і уламки перетворяться на золото. 9-й сектор. Бачу розлом. Повторюю. Розлом в 9-му секторі. Центральний. Показуй, що знайшов. Ось. Що?
Це що в біса таке? Ми теж Я запитували. бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій? Дякую, є звук супер. Звісно. І де ти його знайшов? Під ліжком лежав. Схопили. За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер? Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері. Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном. Щось ти на нас наїхав. Що Спокій. таке? Цей камінь винен мені новий дім. Залишись. Як Ми мінімум втрачаємо кухню. час. Давай, пхай, не бійся, все буде добре. Якщо ця штука змогла рознести нам хату, я думаю, вона і твою штуку запустить. Чудо-машину. Дістанься бункера вчених. Негода пояснить, що робити зі сканом. Він вже чекає на тебе. Щасти. Гуд. Ола. Прекрасно. Право-ліво. Хетчету, доповісти обстановку. Прийом. Південний. Периметр прорвано. Масовані руйнування спричинені в душі неїбучим. Кречет прийнято. Висилаю групу реагування. Кінець зв'язку. Ніц не видно. Окей. Тільки не вода, пожалуйста. Хорошо. От кажу, тільки не вода, і першим ділом лізу в воду. Ясно, нам явно не сюди. Я просто дарма в це болото полізла. А. Так більше сенсу. Спещо подолати перешкоду. Пока болото. У мене є ліхтарик? Ні? Добре. Чудово, чому б нам не спуститися в цю будівлю? Вона виглядає майже надійною. Майже. Аптечка відновиться. Ну, це ж точно не аптечка. Це дверцятка від чогось. No. Угу. Або немає кулачків. Хорошо. Мені дуже гучно, якщо можна, на хвилиночку, мені дуже гучно. Щас. Я хотіла б зробити ось це чуть-чуть поменше, буквально. Ось так, я думаю, буде норм. Давай збігайся. Так. Ок. І я хочу зробити свої навушники чуть-чуть. Чуть-чуть. В іншу сторону. О, супер. Так, все. Тепер мене не глушить кожен раз, коли я використовую ніж. Хорошо. Оу. Оу. Треба не забувати, що ця гра все-таки хоррор. Консерви. Підзробити і використати. Поки наче не голодні. Дуже дивно, що тут просто консерви залишились. У мене таке відчуття, наче хтось поруч ходить.
добре. Що? Я випила. Ага. Так, хорошо. Ну, конечно же, нет. Так, в общем-то... Так... Я не туди прийшла? Мене не кликали. Я знала, що йти в просто занедбану будівлю, це, ну, так собі ідея. Деякі предмети можна пошкодити або знищити за допомогою зброї. Ти маєш на увазі, що я можу робити це довго, добре. Я мала б здогадатися. Зазирнути. Хорошо. Я щось думаю, що тут треба проповсти, не знаю чому. Ми кудись рухаємось? Кречет південному. Де ваша група? Пішов на друге коло. На Не вулиці. рух. Прийом. Кречет вирушила. Але зв'язок втрачено. Перевір бункер вчених. Хтось також іде до бункеру вчених, як і ми. Я тут не підтягнуся? Чи за звуки? Скажи ні, де і все. Блін, ну я не розумію, він йшов ось на зону. Де Фанагік? Де, може, я не поняла, де Фанагік? Інтерфейс, щас. Ліхтар. Компас лічильної комірки. Не бачу. Ні, все-таки ні. Можу його пробувати знайти? Пістолетом замок спробуй. Так, я вже зрозуміла, але в мене ситуація набагато гірша, я просто в темряві. О, ні, все нормально. Ох. Чому я майже впевнена, що мені тут треба вийти? А не просто... Все. Не запитуйте мене, як я це зробила. Будь ласка. Ноги! Каскад -1. Каскад — це репутація? Я не знаю. Мені все одно. Я просто хочу пістолет. Я не хочу тут ходити без автоматика. Кишеньковий персональний комп'ютер. Хорошо. І... А взяти все? Чи викинути? Бери. О, все. Відкрити комп'ютер. Угу. Це там, де ми зайшли. Все туди і назад. І десь тут знаходиться... ці вчені, напевно. Напевно, не знаю. Поки що мені сюди. О, а що світить? Давай візьмемо з собою. Що це світить? Ноги. Світять ноги. Хорошо. Ненавиджу воду. Аптечка, кстати. Хорошо. Я не розумію, чи я щось роблю не так, і має бути так темно. Є! Все, спасибо!
Нажати Tab і натиснути Є, і це увімкне тобі фонарик. Хорошо. Хорошо. Це для тих, хто грає з компа, тому що взагалі в цю гру, напевно, треба грати з геймпада. Но я хочу грати з мишкою. Мені так зручніше цілитися, це 100%. Ну, так, звісно. Так, звісно, веселіше. Звідки гідрофобія? Ви що, в Субнатіку не грали? Звідки може бути гідрофобія? О. Це ты старикан. Нет, мне туда. Что? Так, з ліхтариком набагато краще, дякую. Тепер все видно. Хтось смачненький. Мене трохи напрягає, я хочу взяти пістолет. Музика, музика. Кричать! Над усі прорив! Відбій розвідки бункера! Вислав ще одну наземну групу, прийом! Південне, прийнято! Я досі без мап! Кричать, прийняв! Йди по периметру! В глибину не залітати! Я зв'яжуся з Ферою! Кінець зв'язку! Окей. Окей. Оу. Ах ти ж ваша скотина. Намана. Він реально живучий. Це кровопивця? Хто це? Ну, красунчик, мені. Дивіться, яка моделька, боже. Ну, красунчик, реально, дуже гарний дизайн, мені подобається. Такі в нього когті, чи що це? Це в нього копита кігті. Клас. Так. Якщо тут будуть підводні монстри. Радіація, радіація, радіація. Окей. А якщо чуємо цей звук, це означає, що це радіація. І це радіоактивне болото. Хорошо, мені просто сказали йти по периметру. Я думаю, що я скористаюся цією підказкою і не буду розумнішої гри. Під стіночкою, під стіночкою. Тут можна спробувати грибочки якісь, ні? Але яка різноманітна природа, дивіться. Дивіться, який ліс. Що тут? Все, що хочеш. Папорець. Яке сажина. Дуже різноманітна рослинність. Це не 3 фігурки з травою. Це дуже різноманітне. Супер. Грибочки. До речі, це схоже на... А, це мухомори. Все, понятно. То мухомори. А це поганки, напевно. Так, я тут не для того, щоб роздивлятися поганки. Надо про це не забувати. Так, я чую, що трохи кряхтить і жаліється мій апарат. Щотчик Гейгеля, да? Чи як його? Там світло? Hello? Anybody home? Горя 1 південному. Бункер із... Оу. Окей. Я думаю, тепер тут нікого немає. Це що, сейф? Хочу обшукати, звісно. Патрончики в сейфі, звісно. Що тут ще є? Я думаю, тепер це вже нічийне, правильно? Я ж можу лутати?
Там печечка стоїть. Так, я думаю, це грілка казаки. Назва грілки казаки. Це. Якийсь. Так. Полікуйся. Так, полікуватися це дуже гарна ідея. Якщо я їм, я лікуюсь? Так, якщо я їм, я лікуюсь. Я не хочу поки що аптечку використовувати. Наче поки що не все настільки погано. Все, нам по лесенке. Я знаю, що там ходить прекрасний чупакабр. Ну, хорошо. Давайте просто приймемо його. Тільки треба перезарядитися. Я все намагаюся собі повище містечко знайти. Ладно. Як мінімум, десь тут має бути труп, який ми можемо облутати. Лутать я люблю. 2! 2 чувака він порішав. Чудово. Чудово. Я можу його розтягти. І того я теж можу роздягти. Ні. О, ні, не пий, не пий. Щоб ти там не пив, не пий. Я не можу його розтягти. Тільки того. Що таке? Варяг. І другий варяг. Хорошо. Ми... Дістався бункера. Знайди доктора Негоду. Ми домовилися. Він передасть тобі координати. Не думаю, що це буде так легко. Але розберусь. Якісь сині квіточки. Це ця. Це не амброзія, це як його? Петрушечка чи укропчик так росте. Укропчик. Це укропчик. Погнали. Працює тільки аварійне світло. Прожектори не працюють. Так. Так, насильство. Ні, насильство. Шенсо. Ну, якщо треба відкрити, то можна і пістолетом. Я не хочу знати. Так, ні, стійте. Має бути вхід. Вхід в цей бункер десь має бути. Ого, є. Ось він. Ось же він! Можна називати це бункером? Ну, типу, як надземний бункер, напевно. Є надземні бункери? Чат, як ви думаєте, чи є надземні бункери? Привіт, ще багато я пройшла, запитують в Тіктоці. Я не знаю, скільки пізно я помітила, вибачте, якщо що, але я тільки почала. Це перша місія. Ми граємо в неї 45 хвилин. Так. Я просто сподіваюсь на автосейв. Пожалуйста, скажи, що в цій грі є автосейв. Для таких, як я. Хто любить падати з лестниці. Пожалуйста. Будь-яку кнопку натисни. Ти натиснув кнопку мого нерва. Окей, це недалеко. Що, ладно. Так, ладно. Це не так погано. В цій грі є автосейв. Знайди Так. доктора Негоду. Ми домовилися. Він передасть тобі координати. Не думаю, що це буде так легко. Але розберусь.
Кому ще подобається голос головного актора, який озвучує? Ні, ні, остановись. Не пий. Тобі рано. Колонки різні боки повилітали. Колінки різні, да, колінки точно різні боки. Бункери бувають різні і надземні також. Я просто більше... Нет, нет, ну пожалуйста. Ну зачем так? Зачем? Нащо ти падаєш? Не падай, будь ласка. Так, я відволікаюсь кожен раз, коли треба інтерактувати з сходами. Мені здається, це моя проблема. Я відволікаюсь на коментарі, бо я думаю, да що тут сходи? Можна почитати чат. Знайди доктора Негоду. Ми домовилися. Він передасть тобі координати. Не думаю, що це буде так легко. Але розберусь. Так, надземний бункер. Нет, не пий водку. Я понимаю, ти фруструєш. Ми занадто багато ти падав з цих сходів, але давай, я впораюсь цей раз, я тобі обіцяю. Давай без колінок. F. Нормально. Я внизу. Фінегік. Що Я тут, впорався. бляха, відбувалось? Отлично. Він застріляний чи з'їданий? Непонятно. Він застріляний в бідро. Ці таблетки ми не поїмо. Нет. Прекрасно. Блок 2. Як ви думаєте, ми знайдемо тут вчених? Живих, звичайно. Детектор відгук. Детектор дає змогу виявляти артефакти поблизу. Чудово. Бинт. І патрончики. Отлично. Вони нам знадобляться. От сюди, будь ласка. Я вже з ним пристрілялась. Та не хочу я водку пити, ну що ти? Я просто на Є натискаю. Все так файно поплило. Ну хорошо. Не відчиняється. Окей. Тут не відчиняється. Точно? Я не пропустила? Точно не відчиняється. Боже, як нам повеселяло після того, як ми випили. Прям видно. Світ став трошечки приємніша гама. Тепліша гама стала, бачиш? Після водки, боже. Ах. Це Негода. Звали його Антон, кстати. І забрати його КПК. Так, будь ласка. Відкрити КПК. Окей. Нотатки, навчання. Давайте прилістаємо. Компас, кровотеча. Лікування голод. Прицільна стрільба. О, скільки тут всього. Голе лікування. Сосі, колбаска. Сосічка колбаска. Прикольно. Переписка з техніком. Припій. Ну що, отримав? Доктор Негода. Так, усе прийшло на мій ноутбук. Як довго координати будуть актуальні? Припій. До наступного викиду. Тому краще твої люди вирушили... тому краще твоїй людині вирушити булками. Доктор Негода. Хтось уже біля бункера.
Гадаю, це і є людина Германа. Герман це чувак, який дав нам цього, який ще психував. Є така вирогідність. Я не пам'ятаю, як його звали. Дотримування положень кодексу професійної етики. Це професійна етика від МСОП. Напевно. Так. І щоденник Скіфа. Це наш щоденник. 2021 рік. З вогнів та в полум'я я повернувся після 3 років служби у справжньому пеклі. Щоб охолонути, тихо торгував пустишками, найдешевшими артефактами, загаслими після того, як їх винесли з зони, вдалими сталкерами, бухати в прокуреній квартирі та дивитися телевізор, як у вікно. І наче все ж йшло за планом, поки однієї ночі квартиру не розворотило к хірам. Аномалія. Прямо у мене на кухні розхріначила те мале, що в мене було, і лишила після себе ще одну пустишку, тільки цього разу іншу. Особлива аномалія, особлива пустишка. І якщо вірити такому собі Єрману, особливі гроші, якщо їй вдасться перезарядити за допомогою його наукової приблуди. Щоправда, для цього потрібно буде сунутися в зону. Я не слухався достатньо історії, щоб уникати її будь-якою ціною, але вона прийшла сама. Отже, доведеться нести візит у відповідь, бо втрачати мені більше нічого. Як казав мій позбавлений звання командир, як народився бути повішеним, то не втопишся ніколи. Так, не втопишся. Ну що там? Куди ти пропав? Негода мертвий, як і решта вчених. Мертвий? Господи. Забирайся звідти негайно! Не старий. Кажи, де зберігаються дані. Знайди його ноут. Координати, вони мають бути там. Окей. Я згадала фраза, що якщо тобі судилося, типу. Дякую за лайки. Фраза, якщо тобі судилося бути втопленим, навпаки, повішеним, там ти не втопишся. Я пам'ятаю, фільм був там, де всі люди дізналися дату своєї смерті. І люди почали просто з собою робити справжні дурні речі. Я не знаю, був блогер, який стрибав з високоетажок. І все. Це просто рівень того, як люди можуть з'їхати з глузду, коли їм відомо щось про свою смерть конкретне. Так. Деякі люди не зможуть споратися з такою інформацією, і добре, що у нас її немає. Залишимо це науковим фантастам. Ми можемо запитати. Ось так. Дякую за лайки. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал. Для мене це дуже важливо. Дякую всім, хто дивиться стрім, хто приєднується, хто буде дивитися в запису. Я всіх рада бачити і рада всіх бачити на моєму каналі. Сьогодні не дуже затишний контент, зато сьогодні. Ну, це культова гра, це сталкер. Я не могла пройти повз. Мені трошечки образливо, що мене вбивають не монстри, а сходи. От сходи мій справжній ворог. Він, да, господи, весь. Ой. Все. Гей! Нагодо! Що там? Дістався тебе Германів клієнт. Скажи йому, що новий викид новесенькі точки. А новесенькі точки рахуночок новенький. Ха-ха. Негода мертвий. Я Германів клієнт. Ну ніхерасенький у вас там блудняк, хлопці. Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався. Так, чекай-но, клієнт. А тобі Герман хоч пояснив, що з координатами то робити? Гадай. Ну нагадай.
Йобана мах. Я сьогодні зможу пожерти чи ні? Після того, як нагадаєш. Коротше, Давай. йдеш за координатами. Пхаєш свій сканер в землю. Потім відвалюєш, поки він не відпрацює. Забираєш. Второпав? Ну, а як не второпав, то це вже ваші проблеми. Я вам тут не довідкове бюро. Бувай, клієнт. Координати отримав? Сподіваюся, так. Подалі лише складніше. О, добре. Бо до цього все було легкою прогулянкою. В принципі, да, нормально. Знайди детектор для початку. Це ж бункер вчених. У них точно має бути хоча б один. Детектор вже є. Тобі потрібно дістати артефакт, Я який вже знайшла. захистить від радіації. Інакше доєднайся до негоди. І як мені це зробити? Знайди аномалію. Після викиду має бути легко. А далі орієнтуйся за сигналом детектора. Якщо вже сталкери розібралися, то й ти впораєшся. Ну ладно. Після артефакт на пояс і йдеш ставити сканер. Тільки не помри в аномалії. Бо погодься, буде вкрай недолуго. Так буде вкрай недолуго. Я подумала, що якщо ми не посадимо картоплю, то ми посадимо хоча б сканер. Це не так погано. Дирочка. Залишилась дирочка. Оу. Слимак. О. Якщо перебуває в спеціальній комірці спорядження, покласти його туди можна в інвентарі. Хорошо. Нормально. Давай мені слимака. Слимак – це дуже поширений артефакт, він утворюється в аномаліях кислотного типу. Якщо їх вдарити чимось важким або випустити стане твердим на 0,1 секунду. І дає нам слабкий радіозахист. Хорошо. Це непогано. Що за звук? Що за звук? Що за звук? Мені не подобається. Що за звук? Де? Де? Ах ти! Ні, ти не будеш в мене ззаду. Я тобі не дозволяю. Йо-майо, дайте мені аптечку. Поняв, ти що, сходиш, щоб бути моїм? Вбити мене, чи що? Ти ж не сходи. Ти мені не небезпечний. Це мантра. Хорошо. Взагалі опасний. Боже, від нього. Що за звуки? Що відбувається? Ну чи тут хтось окрім мене є? Що за звуки весь час? Ти живий? Чи не дуже? Не дуже. Зато в нього дуже багато патронів. І жодного немає жодної зброї. Щось з нього. Міка спортсмен. У нього навіть є ім'я. Пішли поміж грибів. Воу, вибачаюсь, да. Озеро. Нічне і дуже радіоактивне. Радіація. Радіація. Що мені бігти? Мені йти? Я просто, типу, отак зроблю і виживу? Чи ні? Ладно. Сподіваюсь, за мною не гониться ніякий вурдалак, чи хто там.
Ніякий монстр зони. Так, мені. А мені. Встановити сканер. Окей. Окей. Живище! Не дочекайся. Слухай, заряджання завжди таке непримітне. Окей. Але ж у тебе і каменюка незвичайна. Сканер! Перевір сканер, хутко! Зарядився! Слайд-шоу переривається, в смислі слайд-шоу це типу. Глючить гра, я бачу, да. Я бачу на стрімі, що дуже глючить, дійсно. Може, я зараз спробую графіку знизити, може і стане краще. Давайте просто високо. Хорошо. Але мені треба перезавантажити гру для того, щоб воно увійшли в. Ну, я бачу, що весь стрім такий зараз іде. Все до цієї прекрасної миті. Давайте я її перезавантажу. Зберегу і перезавантажу. Оу, та ладно, мені хватить одного, спасибо. Щас. Сейчас я повернусь. Хвилиночку. Як взагалі в кого справи, як вам стрім? Боже, моя ця технічне волосся, щоб трималося ця, повилазило. Технічне волосся, що? Нормально. Так. Повертаємось в сталкер. Як воно встигло оновитися? Воно тільки вийшло. Що оновлювати? Дайте мені. Ага. Є. Цікаво, як давно в мене гра глючить. Мені ніхто не сказав. Давно вона так, бідоська, заїлася? Чи все-таки... Чи все-таки нормально було? Понятно. Спасибо. Я ще заснула. Поки сиділа, чекала. Пару хвилин глючила гра. Ну, пару хвилин це нормально. Головне, щоб не весь час. Головне, щоб воно глючило не весь час. Натисні будь-яку кнопочку. Продовжиться. Нам порада номер 8 каже, що ми розібралися з артефактами, тому що якщо їх вішати просто так, то ти помреш швиденько. Але у нас немає іншого артефакту, так що я думаю, цього буде достатньо поки що. Я почекаю зараз, поки завантажиться
Ні, ну це понятно, воно тут знаходиться. Я почекаю поки що, поки завантажиться на стрімі цей, і подивлюсь. Гра. І подивлюсь, наскільки. Що? Оно! А чо? А що я вам зробила, ребята? Що таке? Що за претензії у вас до мене сьогодні? Так, конечно. Ты... О! No! Що такое? Не, стій. У мене ще й кров тече. Опа. Окей. Де бінт? Дайте бінт. Ладно. Або аптечку. Нормально. Ну що, наша перша інтеракція з людьми, по-моєму, все пройшло нормально. Краще, ніж могло б бути. О. Я його вбила? Да, я його вбила. Як добре. Ага. Ах. Да, до речі, я дивлюся, що гра вже працює більш-менш начебто. Так, забрати. Це що? Це що? Що в нього за значок? Оп. Кровотеча пройшла. Гранати. Є тут кнопка «Забрать все». Да, есть кнопка «Забрать все». Ха-ха-ха. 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 Все. 2. Стійте, тут їх 3 було. Де третій? Де третій? Кого я не долутала? Ладно, ні, напевно, все. Всього 3 було. Насправді, по патронам на пістолет в мене вже такое. Тут загашено, да? Нормально. Поки що, може, на автоматик пройду. Оце. Це вони тут мали собі свою схованку. Не схованку, а ночівлю. І на вечері у них були консерви і водка. Могли собі, ребята, просто дожити. Замість цього я їм не сподобалась. Ми не на тих нарвались. Блін. Щас, я просто зніму цю штучку. Бо вона мене напрягає. Вона вже не тримається на моїх волосах, так що. Бідна шляпа. Бачила кращі часи. Так, хорошо. Динозавр смажить. Понятно. Пошліть. Нам. У нас є місія, і нам треба забрати сканер. Окей. Окей. Так. Спасибо.
Є ідеї? Оу! Реально. Окей. Нет, не можу, не можу. Нет, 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 нет. А как покушать? Извините, извините, покушать. Покушай, пожалуйста. Ты же их не выкидаешь, ты их кушаешь. Молодец. Ромашечки. Прекрасне місце, щоб покушати. Но як забрати цю... Дайте мені мій планшетик. Я щас буду дивитися, нотатник. Туди не забрати сканер. Як на мене, угода чесна. Гарман отримає свій особливий камінь, а я новий дім. І надій на нове життя. Словами цього розумника... Все, немає взагалі жодного запису, як обійти, як перестати битися молніями. Він не розіб'ється, ні? Конечно, ні. Гайки кидати. Оу! Все зрозуміла. Тільки в мене немає гаєк, а так, все хорошо. Безпечний шлях, да? Безпечний шлях там десь знайти. Хорошо. З іншого боку. З іншого боку. Я не уявляю, що я зможу кидати. Гаєк в мене немає. Може, якщо... Або вона мене зараз вб'є, або не вб'є. Я хочу зберегтися, щоб це було після тих чуваків. Після того, як ми розбили тих. Боже, поможи. Так. Ого! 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 Єс! Хрін там. Так і знав. Казав же, валити треба. Повертайся, поки я сам не поїхав. Та тихо, не панікуй. Час іще є. Іду до наступної точки. Ти хочеш далі йти? Ти такий класний, хорошо, пошли. Ну я їх розумію, він тут вже, ну, типу, вже готовий, вже помахався з кимось. Давайте подивимось, де наша наступна точка. Є якийсь цей. І якась цікавинка тут на мапі є. Давайте подивимось, що це за знак питаннячка. А, я думаю, це ось той дім. О, но! Тільки не болото. Пожалуйста. Ні, в принципі, я така, що я можу через болото пойти, звісно. Но хотілося б знайти
шлях чуть-чуть покраще. Може, принаймні якось тут? І. Намана. Намана. Окей. Це аномалія рандомної музики? Чи це хтось. Оу! Вау! Да. Я поняла. Оу. Треба ставити сканер і звалювати звідси. Да, реально надо. Реально надо. Там хтось кидається жестью. Радіоприйом, приймачі. Радіоприймачі. Ні, ось це, будь ласка, і увімкни мені ліхтар. Я б хотіла піти подивитися, що знаходиться в цій будівлі. Ось тут, будь ласка. Я розумію, що тут... Хтось агресивний, но... Ладно, хорошо. Убедили. Я йду. Я йду сюди, я зрозуміла. Зараз ні. Я бачу, що я вже перевантажена. І це нормально. Для мене це нормально. Встановити сканер. Якщо ви бігаєте в грі, в якій можна лутати не перевантажений, то ви щось робите неправильно. То ми вже знаємо, як проходити через цю аномалію потихеньку. Чудово, тепер все довкола просто загорається. Ага. Звичайно. Ти не будеш на мене злитися цього разу, ні? Ці блатні координати припоя пахнуть наїбаловом. Та завжди ж нормально працювали. Може, викид нам карти сплутав? Скоро Може. дізнаємось. Бачу, у вас все добре. Я просто заберу ваш протирадіаційний препарат. Навіть його використаю. Оу. Ну це не... Я повернусь. Мені треба полутати. Що це? Наукова аптечка? У науковців якась інша аптечка? Я бачу забагато бочок, якими можна в мене кидатися. Ці старенькі грузовички. Старюхонькі. Ладно, тут щось тут радіоактивненьке. Надо йти далі. Скіфе! Скіфе! Ти там? Я стільки військових ще жодного разу не бачив. Скоро все перекриють, і ти вже з зони не виберешся. Герман. Лишилась остання точка. Ти мене чув? Кидай той клятий сканер і повертайся. Мені немає куди повертатись. Відбій. Оу. Вот и трагedy. Квітунечки. Подивись, які красиві квіти тут на зоні. І кладовище. Чудово.
Боже, флешбеки. Господи. Флешбеки до чого? До кладовищ в селах. Чи, ну, просто взагалі дуже ось ці оградки, просто те, що ставлять в нас. В різних країнах кладовище виглядає дуже по-різному. І у нас, от, принаймні, ну, не знаю, як в містах, напевно, в містах також. Ці оградочки. Так, окей. Туалети в хоррор-іграх. Ти не встанеш? Ти ж не встанеш, але й лутать тебе не можна. Хорошо. Тільки не вставай, бро. Лежи. Лежи заради всього святого. Ах. Нам показує смаколика. І відкрити вікно. І відкрити вікно. Опа. Конечно. Величезний сейф. В сейфі патрончики. До речі, для пістолетика. Аптечка і всякі нон-стоп редбули всякі. І консервочки. Бит. Все гуд. Поки що йдемо добре, мені здається. Я не буду туди підходити, я не проти. Ходімо. Будемо ставити третій сканер. Третій раз. Один і той самий сканер. Надо відійти. Надо відійти. Да, дякую. Вот, я думаю, у нас не получилось. Ну що там, аномалія? Тихо. Бачу сканер. Да, давай, заїжджай. Пошук аномальної активності та Заїжджай, радіації. Китя. Щось тут не так. Ти дім? Ти на дах. Пішли. А я можу їх Булат доповідає. по стелсу ззаді різати? Там прийом. Давайте спробуємо. Так, можу. Ти КПК. Тут хтось є! Димову. Да, все вірно. Треба забирати наш сканер і бігти. Та, хапай! Хапай, біжи. Прийом! Прийом! Скіфе! Це припій нас так, чуєш? Сука, остання здав! Кінчай його! І валимо звідси. Дякую. Дякую, чувак. Якась собака гризе нам ногу. Оу, ще та бляха. О. Ага. Ага. Що це біса було? Ага. Я їх пам'ятаю.
Ще з першої частини. Гарний фейерверк, га? Да. Ти хто такий? Я твій янгол-охоронець. Невже? Лови болт. О! Вони нам раніше треба були. Озирнись навколо. Твою ж. Ага. Ага. Кидай болт в аномалію. І поки вона перезаряджається, біжи. Зрозумів? Давай, удачі! Ага. Ага. Хорошо. Хорошо. Я хотіла вже закінчувати, але це звучить надто весело. Давайте покидаємо болти в аномалію. Куди я хочу? Туди. Таб, і мені треба вибрати болт. Я. Порався, як справжній сталкер. Конечно. Потім поговоримо. Я грала в сталкера, коли мені було 14. Я майже сталкер. Я. Оу. Все падає, господи, що ж таке? Скажіть мені, люди добрі, це амброзія чи ні? Ні, це не амброзія. Я намагаюся знайти свого ворога життєвого. Ох, привіт! Що Знав, що тебе скажете? виберуть. Ну, гаразд, не знав, але сподівався. Як тебе сюди занесло? Без спорядження, тобто. На мене напали. Та напали на мене, вирубили. Очухався, майже в чому мати народила. Сам бачиш. Пощастило, що не добили, чесно скажу. Тобі б до Залісся заглянути. У медика перевіришся і з барменом потеревениш. Може, він щось і знає про нападників. Місцевий бар. Оу, Сий! Ну йоперний театр! мені ж бігти за ним? Рахунки звести вирішив, так? Напевно. Як же це курва невчасно. Чи в нього немає? Курва. Притул стріляв, виродок. І все забрав, навіть сенсори. А що Да. в тебе? Всією малою це розгрібати будемо. Лежить. Лежить тут, А бачите, ти не чого встав. тут штани протираєш? Дуй в Залісся. І про все це ані слова. Інакше теж тут ляжемо. Я поняла вас. Окей. Перед тим, як іти в Залісся, хотілося б перепочити. Вже о 10:30, і насправді цей стрім вже йде скільки? Достатньо довго. Я дуже рада була і вдячна всім, хто приєднався до мене сьогодні, всім, хто подивився мною вступ до цієї неймовірної речі. Ми чекали на цю гру дуже довго, і ми дочекалися. Якщо вам буде цікаво подивитися від мене ще стріми по Сталкеру, будь ласка, ставте цьому відео лайк, пишіть коментар і підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже рада вас всіх бачити. Нет? Зараз мій комп'ютер вирішить, що я не відмикаюсь. Нет, все. Все. Дякую вам всім. Всім гарного вечора, спокійної ночі і пока!